Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 14 листопада 2024 року. У нас в Печенігах випав перший сніг. Дивіться, як красиво. Це Тамарікс в снігу. Це так красиво, дуже-дуже красиво. Ну що, йдемо далі. Ми ще може, знайдемо красу. Снігову красу. Або казочку. Зимну казочку. Цвітуть наші піони. Трав'янисті піони. Квіти цього раннього трав'янистого піона яскраво темного червоного забарвлення. Махрові квіточки в діаметрі до 13 см. Цвітуть рясно. Аромат ніжний, легкий, морозостойкий, зимує без укриття. Чудово виглядає в квітниках. Розводиться поділом куща або насінням. Якщо посадити насіння піона, воно зійде на другий рік. І поки набере силу, пройде час. Краще піон. Красу піона можна побачити на 5-6 рік. Дивіться, яка краса. Ай. Жінка буде рухати. Я по клумбам лазю. Яка краса, тільки, друзі. Дуже красиві ранні піони. Ну що ж, дорогі друзі, виноградник мій накрило снігом. Це добре. Трояндочка також накрила снігом. То також добре. Ну, перший сніг, він завжди у нас розтає. Ну, а поки ми будемо радуватися цій зимній казочці. Красиво, да, дорогі друзі? А сніг летить і пада, лягає тихо на сади. Так тихо-тихо всюди стало, все білим полотном заткало. Дерева білі у саду, і землю вкрило білим покривалом. І я сказав, що знов прийду. Троянда Керріо має квіти жовтого кольору. Сорт відноситься до чайно-гібридних. Бутони троянди Керріо класичної бакаловидної форми зі злегка вигнутими краями пелюсток. Володіє легким, ненав'язливим ароматом, який дарує весняний настрій. Широко застосовується в якості зрізаних букетів завдяки малій кількості шипів і слабого запаху. Висота куща досягає 1 метр 20 сантиметрів, в ширину до 60 сантиметрів. Троянда Керріо стійка до морозів і захворювань. Жовтий відтінок бутонів під активним сонячними проміннями перетворюється в лимонний. Квітконоси прямі. Троянда Керріо. Зараз ближче, ближче.
Мені лічно дуже-дуже подобається цей кущ троянди Керіо. Ну що, дорогі друзі, садочок мій укрило сніжним покривалом. Це моя лахина. Ми вже обгорнули картоном від зайчика. Це мій персик також. Це кизил. Це яблуньки. Я стараюсь саджати зимні яблучка. Яблуні. Дивіться. Красиво, так, дорогі друзі? А сніг летить і пада, лягає тихо на сади. Так тихо-тихо всюди стало, все білим полотном заткало, дерева білі у саду, і землю вкрило білим покривалом. І я сказав, що знов прийду. Дорогі друзі. І дерева ми вже от зайчика позакривали картоном. В основному я дерева обмотую картоном. А що? Зиму простоїв картон і не розмок. Дивіться, як краса. Перший сніг. Випав сьогодні перший сніг 14 листопада 2024 року. Да, друзі? Красиво. Дуже красиво. Ну все, дорогі друзі, на все добре. З вами був Олександр Криволап, Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.